І про ситуацію у Чорному морі без Цезаря Конікова зараз розпитає Дмитра Плетенчука, капітана третього рангу, речника військово-морських сил ЗСУ. Він з нами на зв'язку. Я вас вітаю, пане Дмитре. Слава Україні! Героям слава! Вітаю студія, вітаю глядачі. Ну, насамперед, про оперативну ситуацію, загрози ракетних ударів. Чи лишилися російські бойові кораблі ще в акваторії Чорного моря? Станом на зараз спостерігаємо 4 одиниці, серед них сумнозвісний адмірал Макаров, який як мінімум наполовину розряджений, тому що вночі вони запустили з нього вперше за кілька останніх місяців 4 ракети типу «Калібр» крилатих. Решта кораблів там виконують свої завдання. І є ще одиниця, яка охороняє так званий Кримський міст, але зі складу морської охорони ФСБ так званої Російської Федерації. І до десантного корабля «Цезар Куніков» на дні Чорного моря. От що відомо про задачі, які він виконував і яку загрозу становив для нас? Він, в принципі, був створений для того, щоб висаджувати десант на невладнене узбережжя. І за цим основним його фахом він вже застосовуватися, як і решта ВДК, в принципі, в ході цього конфлікту не міг, тому що зараз фактично такі операції неможливі. Тому в результаті він, в принципі, працював в якості вантажного корабля. І навіть коли були у них проблеми з так званим мостом, вони використовували їх в якості парому і навіть перевозили цивільних свого часу. Тому схиляюсь до думки, що все ж таки він перевозив військові вантажі і слугував просто одним з логістичних інструментів для забезпечення угрупування російських окупантів на південному напрямку. За характером вибухів, тому що я в соцмережах наших ворогів бачила, що вони навіть писали про те, що вибухали і під водою ракети. А що це за озброєння могло бути? Насправді у нього і власного боєзапасу вистачає. Там лише для реактивної системи залпового вогню 320 снарядів штатно має бути. Це фактично той самий град, яким працюють на Суходолі. Тому, в принципі, там було чому вибухнути. І навіть якщо він був без власного БК, станом на зараз верифікованої на 100% інформації не можу вам надати, немає її. Я думаю, що згодом ця інформація буде встановлена в більшому обсязі, і тоді ми зможемо вже розповісти за нагоди. Офіційно на борту було 87 членів екіпажу. Ви напередодні казали про те, що невідома їхня доля. Чи з'явилася інформація, чи є верифікована інформація все ж таки? Зараз ми можемо лише підтвердити, що тіла, живі чи мертві, важко сказати, але вантажили на узбережжі на швидкі допомоги і везли вже в напрямку лікувальних закладів. Все ж таки ворог, звісно, намагається цю інформацію максимально приховати, але знов таки, зазвичай вона з'являється протягом якогось часу, зазвичай це некрологи, проте бачимо, що останнім часом, в принципі, ворог приховує навіть через родичів, навіть їм не дозволяють у соціальних мережах розміщувати подібну інформацію, їх мотивують тим, щоб ми не раділи, звісно. Тому чим далі, тим складніше такі речі верифікувати. І от після чергової вдалої операції зі знищення російського Чорноморського флоту, назвемо це так, давайте підсумуємо, якою є загальна кількість от такого масштабу бойових кораблів, суден, які були знищені нашими силами оборони? Якщо брати виключно такий клас кораблів, як великий десантний корабель, їх загалом було на початок повномасштабного вторгнення 13 одиниць в розпорядженні так званого Чорноморського флоту. Причому 6 з них вони сюди спеціально завели під приводом навчань у ході підготовки до повномасштабного нападу на нашу країну. З цих 13 одиниць станом на зараз в строю залишається 5. 4 знищено. І 4 перебувають в ремонті. Що ще є цікавим фактом, це те, що в Бердянську, коли вони брали участь в окупації нашого півдня, якраз оця Триця, це Саратов, який затопили сухопутні війська, Новочеркаськ і сам Цезар Куніков, вони якраз тоді в трьох там і були. І от вони всі в трьох зараз
воз'єдналися на дні морському. Загалом від чисельності Чорноморського флоту в Азово-Чорноморському регіоні можемо констатувати приблизно третину знищених кораблів, і ще 15 одиниць знаходиться в ремонті через різноманітні ушкодження, проте угрупування досі залишається досить небезпечним. І вимушені вони були також частину свого флоту, більшу частину передислокувати в Новоросійський порт. От наскільки це ускладнює проведення будь-яких військових операцій із застосуванням кораблів? Якщо брати безпосередньо їхні проблеми, то, звісно, для них передислокація в першу чергу означає обмеженість в діях. Знаходитися здебільшого у східній частині Чорного моря, тобто ближче до своїх берегів офіційних, то, звісно, їм це не подобається. Звісно, Крим для них залишався і залишається основною військово-морською базою. І тому у них виникає через це купа соціальних проблем. Родини у них залишаються в Криму. Уся інфраструктура цивільна, соціальна і військова залишається в Криму. Починаючи від калібрів і закінчуючи дитячими садочками для їхніх дітей і навчальними закладами для майбутніх моряків. Тому, звісно, перебувати у цьому трикутнику Туапсе, Сочі, Новочеркаськ, перепрошую, Новоросійськ, їм може не дуже подобатися. А свої резерви щодо озброєння тепер, можна сказати, що вони не можуть морем доставляти, тільки суходолом? Чому? Не залишається ще 5 одиниць строю. Деякі вони знов-таки відновлять, скоріш за все. Але небезпечно, там же ж наші дрони. У них нема вибору, насправді, і вони це чудово розуміють, і, звісно, ми це чудово розуміємо, тому що покинути акваторію вони собі дозволити не можуть. Це вже буде називатися капітуляція. Тому вони вимушені виконувати ці завдання і вести розвідку, і виконувати завдання з охорони пунктів базування, звісно, водного району. Не забуваємо, що вони контролюють цивільне судноплавство у Керченській протоці, до речі, яка закрита офіційно Україною, тому що це наші територіальні води. Тому так, цей процес буде тривати надалі, так само, як і знищення цих одиниць. І навіть сьогодні ми не бачимо активності авіації особливої. Саме над Чорним морем, там, де вони зазвичай проводять розвідку. Пане Дмитре, я вам дякую за цікаву інформацію оперативну. Це був Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу, речник Військово-морських сил ЗСУ.